Катерина виготовляє свічки вже 4 роки, а з настанням холодів взялася освоювати техніку виготовлення окопних. Приготувати їжу складно, розпалити вогонь складно, плюс не можна диміти в окопах, да, там, де вони знаходяться. Тому, коли я протестувала свічку, я побачила, що вона не димить, вона гріє, з нею добре можна приготувати їжу, відігрітися, висушити одяг. Горить вона близько 3 годин. Процес виготовлення нескладний, каже жінка. З матеріалів потрібно лише гофрований картон, віск або парафін та металеві банки з-під консервів. Ось такі невеликі. Від консервів там шпроти, корм для котів. Їх можна собі поставити десь в карман. Вони не важкі і вони горять, ну, 2 години точно горять. Хороший вогонь іде від них. Найперше потрібно виміряти висоту банки. Смужка картону має бути на 0,5 сантиметра меншою і різати треба поперек гофри, каже Катерина. Це важливо, тому що так свічка буде краще горіти. Картонку я вставляю сюди. І починаю крутити від себе. Це робиться досить швидко. Багато майстринь крутять це все вручну. І це дуже по часу затратно. Залишається тільки вставити гніт та залити воском. Картон добре вбирає віск і горить довго. Матеріал Катерині приносять люди. Нещодавно з храму віддали майже мішок недопалених свічок. Використовує жінка і власні матеріали, але потреба в їх оновленні є постійно. Віск підходить будь-який. Тобто можна приносити віск, який вже після використання, тобто у вас залишились якісь свічки, які недопалки, да? Які ви вже хочете викинути в мусор, або якісь свічки, які вам вже не подобаються. Волонтери забирають в Катерини готові свічки, а натомість приносять матеріали. Ганна Малиганич, координаторка волонтеріату у ЖНУ, організувала збір в ректораті. Дізналася про потребу від свого чоловіка військового. На передовій ці свічки використовують для обігріву приміщень, приготування їжі та як джерело світла, каже Ганна. Потреба в цьому досить значна є на фронті. Мало того, тепер, наскільки мені відомо, навіть у тих містах і селах, які звільняються, або навіть ті, які і не були захоплені, але там мають проблеми певні з електроенергією, то навіть вони просять, якщо є можливість, їм теж доставляти такі свічки. Вже готові свічки передають за потребою, а виготовляти їх будуть, допоки є потреба, кажуть жінки. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.